19 година в ефірі програма «Сьогодні головне». В студії Олександра Новосел. Жестовою мовою перекладає Світлана Шпак. Далі говоримо про таке. Компенсація родинам загиблих в авіакатастрофі, коли розпочнуть виплати. Нестача інсуліну в Харкові. Чому склалася така ситуація та де шукати ліки? Потрійна аварія на Салтівці. Що про події розповіли водії? У розмовній студії сьогодні головне – поговоримо з волонтерами, які збирають допомогу для потерпілих від пожеж на Луганщині. А керівник гуманітарної місії «Проліска» телефоном з Луганської області розповість, яка там ситуація нині. Життю та працездатності Геннадія Кернеса нічого не загрожує. Він продовжує лікування у німецькій клініці. Така заява сьогодні була оприлюднена на сайті Харківської мерії. Допис з'явився після численних повідомлень у соцмережах про начебто смерть міського голови. У дописі також вказано, що роботи фото та відео у палаті мера заборонили лікарі. Суспільне зв'язалося з заступником Кернеса Ігорем Тереховим. Той вважає, що інформацію про начебто смерть міського очільника поширюють політичні опоненти. Прізвищ не назвав. Востаннє Геннадія Кернеса бачили на публіці 40 днів тому, 23 серпня. Від початку вересня він офіційно перебуває на лікарняному. В нього діагностували запалення легень та коронавірус. Про це заявив речник мерії Юрій Сидоренко. Медичним літаком мера доправили до німецької клініки Шаріте. Панихиду за загиблими в авіакатастрофі в Чугуєві проведуть завтра на місці падіння літака. Зберуться о 9 ранку, розповів заступник начальника університету повітряних сил Костянтин Васюта. У Державному бюро розслідувань повідомили, проведуть аудиторську перевірку щодо витрачання коштів, які мали піти на утримання та ремонт літака. Напередодні ж у Міністерстві оборони повідомили, родинам загиблих льотчиків та курсантів виплатять по 1,5 мільйона гривень. Для цього у відомстві надали 40 мільйонів. Компенсації почнуть виплачувати після ідентифікації усіх тіл та встановлення офіційної причини смерті. Ан-26 впав 25 вересня біля траси поблизу Чугуєва. Транспортний літак виконував навчальний політ. На борту були 27 людей – це курсанти Університету повітряних сил та офіцери. Вижив лише один курсантові 20 років. Зараз він перебуває у військовому шпиталі. Загрози життю немає. За словами міністра оборони Андрія Тарана, літакові було 43 роки. Державне бюро розслідувань відкрило справу за статтею порушення правил польотів та підготовки до них, що спричинило катастрофу. Затриманих та підозрюваних у справі немає. Директорку Харківської гімназії, яка відмовилася приймати до школи доньку загиблого штурмана, відсторонили від роботи. Сьогодні Суспільному це підтвердила очільниця міського департаменту освіти Ольга Деменко. За її словами, усунена від роботи директорка на час перевірки. Її проводять за зверненням матері школярки Олени Остапенко. Після авіатрощі вона із донькою переїхала з Чугуєва до Харкова. Тут живуть її батьки. Дівчинку привела до найближчої школи, щоб влаштувати на навчання, але отримала від директорки відмову. Керівниця 178-ї гімназії Тетяна Кучеренко зустрітися з кореспондентами Суспільного не змогла. Стверджує, що нині перебуває на лікарняному. Телефоном Кучеренко підтвердила, що дійсно відмовилась брати до школи дитину Олени Остапенко, але про те, що це дівчинка, донька загиблого льотчика, не знала. Тоді мені мама сказала, що мені Міністерство оборони сказало, що у мене є роботи. Я не одразу поняла, чому Міністерство оборони, яке воно має до неї відношення. Я вирішила, що вона самослужаща. Я їй сказала, що Міністерство оборони не може приказувати школі. Школа діє на основі закону про освіту. Я їм об'яснила, що в класі 31 чоловік, клас переповнений. И у нас второй класс один. Мы не можем ее принять в этот класс. Суспільне намагалося зустрітися із самою Оленою Остапенко. На дзвінки вона не відповідала. У месенджері надіслала повідомлення. У ньому пише, доньку вже прийняли до іншого закладу, тож проблему вважає вирішеною.
Теплий одяг, консерви та ліки. У Харкові збирають допомогу для людей, які втратили житло та були евакуйовані через пожежі на Луганщині. Приймають пакунки у наметі на Майдані Свободи, звозять їх волонтери та небайдужі з усієї області. Яка допомога буде доречною – далі у сюжеті. Одіяло тут, постільне. Ковдри тут, постільна білизна. Ось, щоб людям можна було десь душу прикласти свою. Іван показує речі, продукти та посуд, які містяни несуть для погорільців з Луганщини. Збір допомоги волонтери організації «Станція Харків», Олені Святого Миколая та Євромайдану оголосили напередодні у соцмережах. Відсьогодні приймають пакети та пакунки у наметі «Все для перемоги», що на Майдані Свободи. Теплі речі. І, на жаль, жіночі більше. 4 мішки речей привезла з селища Високого волонтерка Наталя Ворнянська. Джинси, куртки і прочі штуки, які можуть знадобитися людям, коли вони залишилися без речей, без домівок. Це все ми збирали разом з підписниками сторінки «Я сортую», які здавали речі у реюз, для того, щоб допомогти комусь, кому вони потрібні. Тут 2 сумки з їжею, консерви, чай, крупи. Приймають те, що швидко не зіпсується, каже черговий намету. Оце все – це тільки за півдня принесли люди. У людини нема нічого. Тобто, якщо навіть ганчірочка, навіть якийсь рушничок, і це теж буде дуже до користі. Крім речей, потрібні також ліки від застуди та краплі для очей, для пожежників, розповідає координатор Харківського Євромайдану Борис Редін. Потрібні речі для людей цивільних, для людей військових. Ті ж корма для собак, котів також потрібні. Потрібна плівка, якщо у когось є. Потрібні ковдри. Згоріло все. Редін говорить, речі тут прийматимуть до неділі. Тоді ж вранці і планують перший виїзд до Луганщини. Вже там, на місці, хочуть більше дізнатись про потребу погорільців, скоригувати списки необхідного та знов викласти їх у соцмережу для бажаючих допомогти. Софія Цвіткова, Марина Сметана, Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків. Пожежі на Луганщині спалахнули 3 дні тому. За цей час вогонь поширився майже на 12 тисяч гектарів. За словами речниці рятувальників Луганщини Любові Бугрової, загинули 9 людей, 17 потрапили до лікарень. Горить від станиці Луганської до Сєвєродонецька під загрозою 31 населений пункт. Вогнем вже знищило понад 250 будинків. Евакуйовані жителі перебувають у Сєвєродонецьку та Новому Айдарі. Детальніше про ситуацію на Луганщині та допомогу погорільцям від харківських волонтерів у розмовній студії «Сьогодні головне» розповість керівник гуманітарної місії «Проляска» Євген Каплін. Не видали рецепти, бо не отримали гроші. Інсулінозалежні жителі Харкова не отримали препаратів за рецептом на жовтень. Зазвичай видають їх на початку місяця, та цього разу не надійшло фінансування, тож придбати ліки, а упаковка коштує щонайменше 500 гривень, пацієнти можуть лише за власні гроші, каже лікарка Олена Христенко. Чому так сталося та які рішення знаходять люди – дивіться. Ось це короткий інсулін, а я його колю перед їжею. З інсуліном щодня Марія Білаш 9 років. У неї діабет першого типу. Каже, за рецептом до лікаря ходить щомісяця та у вересні його не отримала. Коли я прийшла у свою поліклініку номер 26, мені сказали, що немає інсуліну, тому рецепт навіть не виписували. Я лежала в лікарні і мені передали інші пацієнти, поділилися зі мною. Якщо купувати, це 1000 гривень. Якщо мені дають рецепт, то я витрачаю 10%. Питаюся економити. У нас у кабінеті є картотека. Тут усі дані по наших пацієнтах. Вони дублюються в електронній системі. Олена Христенко працює ендокринологиною у 8-й поліклініці Харкова. Тут на обліку 450 інсулінозалежних. Каже, до 1 жовтня половину грошей, потрібних на закупку препарату, надавала держава. Іншу частину сплачували пацієнти. Та зараз грошей немає. З 1 жовтня в нас вже було близько 20 людей, які мали отримати препарати інсуліну. Рецепти на прийомі ми виписуємо, тому що ми маємо констатувати факт того, що пацієнту необхідно отримувати це лікування. За цим рецептом пацієнт може придбати препарат лише власним коштом.
Лікарка каже, на місяць потрібно близько 450 тисяч гривень, по тисячі на пацієнта. Чому не надали грошей та чи є можливість фінансування з бюджету Харкова, у міському департаменті охорони здоров'я причини не називають. Кажуть, на субвенцію від держави очікують наступного тижня. На наступній тижні, може бути, фінансування прийде, як нам пообіцяли, але там же потрібно ще хоча б определенне час. Меньше недели для того, чтобы заключить договора с аптеками. У нас ежемесячная потребность 6,5 миллионов только по городу. На область выделяют 21 миллион, ну, с небольшим хвостиком. То есть это будет делиться, эта сумма между областью и городом. Будем ставить вопросы, будем готовить еще раз письмо на мэра, на то, что это будет 100% обеспечение, так как это было ранее, я не думаю. А поки місто та держава не надають фінансування, інсулін хворі на діабет шукають за допомогою волонтерів. Будь-яка людина може написати, мені потрібен інсулін такого-то виду, допоможіть, будь ласка. Насправді ми маємо невеликі запаси, діляться люди з інших областей України і за кордоном. Ми отримуємо гуманітарну допомогу у вигляді інсулінів. Люди допомагають, але, звісно, волонтерськими зусиллями ми не можемо закрити собою повністю потребу. За даними Кукліної, у Харкові мешкає близько 7 тисяч інсулінозалежних людей. З них майже 500 – діти. Дар'я Рудаченко, Антон Деркач та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків. Зі струсом мозку у лікарні водій фури, яка протаранила, яка потрапила в аварію на Салтівському шосе. Там сьогодні зранку зіштовхнулися три автівки, розповіла речниця поліції Харківщини Олена Соболевська. Що розповіли водії, Дмитро Гробінник продовжить. Заднє крило розбите, балку зігнуло диску, гаплик, стійка увійшла. Стойка вийшла. Автівку Сергія Малечка пошкодило через зіткнення з фурою. Водій каже, це сталося близько 11-ї, у момент аварії його не було. Вийшов у магазин, машину припаркував на узбіччі. Слышу в магазині хлопок. Чую в магазині, як щось ляснуло. Вискочили на вулицю. Знайомому кажуть, Сергію, твою машину фура знесла. З нього знесла фура всю ліву сторону. Малечко розповідає, після удару вантажівка продовжила рух і за кілька сотень метрів на перехресті зіткнулася з машиною Валентина Колесніченка. Його понесло в ту сторону. Його занесло в цей бік. Я мало не попав у фуру. Я встиг загальмувати. А вже коли він збив світлофор, почав здавати назад і побив мені машину. Я пристібнутий був. Зі мною все нормально. Нормально. Я пристібнутий був. Я нормально собі. Руслан Ільїн бачив зіткнення з вікна своєї квартири, каже, вийшов допомогти. Йому казали, вилазь з машини, витікає пальне, а поряд світлофори з оголеними дротами. Він сміється і вмикає задню передачу, і тисне на газ. Хотів поїхати. 50-річного водія фури забрала швидка, у нього струс мозку, алкоголю в крові не виявили, каже директор Центру медичної допомоги Віктор Забашта. Вантажівка ж лишається на дорозі, у неї пробитий бак, на дорогу вилилося диспальне. Пожежні змили його водою зі шланга, ремонтники засипають залишки піском. Ні, загоріться, не загоріться, а тому що слизька і може бути повторне ДТП. В якому стані був водій ваговоза та що спричинило аварію, тепер встановлюватимуть слідчі. Дмитро Гребінник, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків. Харківський суд знов перевірить законність конкурсу, за яким у мерії вирішили встановити на Майдані Свободи 90-метрову стелу. Проєкт колони з Янголом, яку пропонували архітектори, був затверджений 4 роки тому і відтоді оскаржувався громадськими організаціями. Цьогоріч на місці, де планувалася поява стели, вже відкрили новий фонтан. Чому після цього не завершилися судові спори, Дар'я Рудаченко розповість. Дзержинський суд Харкова заново розглядатиме справу про встановлення пам'ятнику на Майдані Свободи. Минулого тижня касаційний суд вирішив направити матеріали на новий розгляд. Юристка Олена Купіна – одна з тих, хто через суд вимагав скасувати результати міського конкурсу. За ними на місці колишнього пам'ятника Леніну мерія планувала колону. В 2017 році ми виграли і в першій інстанції, і в апеляції цю справу. Потім її направили до касації. В грудні 2017 року повинен був бути розгляд в Києві, ми всі приїхали туди. Але коли ми приїхали, виявилося, що розгляд справи перенесли, і у зв'язку з тим, що проходила судова реформа, ці суди також переформатовувались. Справа зависла, і ось вона 3 роки там лежала.
Цей конкурс оголосили у 2016-му. Обирало переможця журі з міських архітекторів та посадовців. Ось таким став переможець. 86-метрова колона з янголом в оточенні чотирьох статуй – грецького філософа, князя Ігоря, Кобзаря і Бурсака. Автори – Павло та Сергій Чечельницький. Останній тоді був головним архітектором міста. У 2017-му громадські організації «Міські реформи», «Критичне мислення» та «Харківський антикорупційний центр» звернулися до суду. Ми вивчили умови того конкурсу і знайшли, що міськрада порушила все, що вона могла була порушити, бо є спеціальне нормативне регулювання таких архітектурних конкурсів, і порушено було, починаючи від строків, у які повинен був проводитись той конкурс, закінчуючи тим, що не було винагород для переможців конкурсу. Дата першого засідання за новим розглядом ще не призначена. Чи відстоюватиме і далі свою позицію мерія, поки не визначилися, каже речник міської ради Юрій Сидоренко. Колонну де встановлювати? Там тільки що встановили фонтан. Це було б нелогічно. Ми не отримали рішення суду, коли ми визначимо, тоді будемо розглядати. Чи треба встановлювати колону в місті, питаємо й автора проєкту Сергія Чечельницького. Почитайте литературу и узнаете, что там всегда архитекторы хотели поставить доминанту. Площадь этого дела. Все. Поки тривали суди, реконструкція скверу завершилась. Паркан прибрали місяць тому. І тепер тут жодного пам'ятника. На цьому місці зробили фонтан. Дар'я Одаченко, Антон Калита та Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків. Це вся інформація. Більше про новини в регіоні читайте на сайті Суспільного та наших сторінках у соціальних мережах.